Житель Лисичанська Юрій придбав на ялинковому базарі у середмісті Хмельницького мотану ялинку. Йолки гарні. Дякуємо, що ви її нам привезли, що ми можемо, народ, який приїхав сюди з Луганської області, з Лисичанська, можуть порадувати тебе в це воєнне час. Мотані ялинки з гілок ялиці пані Наталя продає від 200 до 1000 гривень. Ялиця не сипеться. Що дерево візьмете, що гілочкою візьмете, вона дуже довго стоїть. Хочете подарунок собі на 8 березня зробити, буде вам стоять до 8 березня. Везуть з Яремчі або з Верховини, хлопці везуть. Звісно, цього року менше, то що ви самі бачите ситуацію. Мало людей, мало ялинки, бачите, але люди ходять, шукають, то що діткам як-не-як все рівно хочуть свят. Продавець Василь розповідає, його ялинки із Закарпаття. Продаємо тако 400 гривень, такі метр півтора. Більше, в залежності від дерева. Це ж базар, воно і торгуватися. Піхта дорожча, але вона не сипеться, а смерека пахне. Різне купують, і сосни купують, все купують люди. Хто мав ставити ялинку дітям, він ставить. Олексій продає українські та закордонні ялинки на базарі, що у мікрорайоні виставка 17 грудня. Каже, європейські ялинки пухнастіші за українські. Оце привезли з Румунії, оце бірки європейські. От, є ще в нас голуба ялинка, оце зелена колючка їх називають. Далі є ялиця з Івано-Франківської області, з Чернівецької. І смерека ще є, наша українська. Ялинки українські від 200 гривень, а оці 600 гривень отака буде. За словами Олексія, цьогоріч торгівля у нього гірша, ніж торік. Продавець розповідає, більшість його покупців – переселенці. З Харкова, з Херсона, такі там, з річ ми приїхали, то якби для них війни немає, наші люди, то хуже набагато стало. Того вже нема, що було раніше. Ольга прицінюється до маленьких ялинок. Дитині 7 років і вона хоче нового року. Щороку купуємо тільки справжню. Десь ось таку невеличку ялинку, щоб стояла і все. Торгівлю новорічними ялинками погодили у 5 різних локаціях Хмельницького, розповідає заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Світлана Гаврилюк. Якщо порівнювати з минулим роком, то зменшилась і кількість бажаючих проводити ярмаркові заходи, і сама кількість місць розміщення ялинкових базарів. Минулого року в нас було їх більше 12. Що стосується суб'єктів господарювання, цьогоріч це 7 суб'єктів господарювання. Минулого року було їх більше 17. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.